Привіт, привіт, всім привітик. Пишіть, як ви, як у вас справи? Привіт, я з Львівської області. Львівська Я з села. Я не з міста, я з села. Але живу в Ужгороді. Ну, коли як? Бувають періоди, коли я там дуже часто. Бувають періоди, що ні. Коли як? Була в суботу. Львові. В селі. Каліфорнія. Hello from Ukraine. Я в Ужгороді. Бачиш, так завжди. Коли я в селі, то ти в Ужгороді, коли я в Ужгороді, то ти десь в селі. Що ти? Та нічого, а ти що? Thank you, губка Боб. Ти не часто. Я сама, ну, періодами. Я не знаю, що з останнім часом, що я так. То відколи у двійку помер, то я щось в селі сижу. А до того я сиділа постійно в Ужгороді. Ужгород, Львів, Павлику, дякую за сердечко. Бачу тебе. Ну то я ж не сиділа всі ці 4 години тут. Я от тільки зайшла. Сьогодні. Їдемо сьогодні. Привіт, Владіку. Кажи, їдемо сьогодні. А сьогодні ти вже є в селі, то ми не підемо. Тому боятись не буду. Павлику, дякую за ведмедика. Дякую дуже. Лукаш, на честь.